У театральному Дніпрі унікальна подія. Прем'єра вистави «Закохані живуть набагато довше» відбудеться 30 вересня на сцені Академічного театру опери та балету. Але задіяні у постановці актори представляють не оперний і навіть не один театр, ба й більше, не тільки трупи нашого міста. Спектакль, створений за п'єсою відомого американського драматурга Айвона Меншела, перша дніпровська антреприза. Що це означає, дивіться далі. П'єса Айвона Меншела «Дівич вечір» над вічним спокоєм – улюблениця режисерів. За нею знято кіно, а театри світу представляють глядачам свої інтерпретації історії під різними назвами. У Дніпрі твір ставлять уперше. І вперше спробували форму антрепризи. Ніколи досі в місті не збирали акторів різних театрів у спільному проєкті. У нашій версії одну з головних ролей зіграє народна артистка України Лариса Руснак. Її персонаж – вдовиця Доріс, яка не може пережити втрату чоловіка і постійно вимушена ходити у масці. Це, знаєте, контраст, це ті маски, які часом ми натягаємо. Моя героїня, вона ж ходить в масці, весь час ховається від життя, ховається від себе, як багато з нас роблять. Але часом ця маска раз злітає, і вона перетворюється на дитину, як, знаєте, душа ж наша, вона не старіє, вона завжди доходить до якогось там 30-33. І вона там і залишається, і завжди хоче танцювати, як і мій персонаж. Вона собі не дозволяє, закрилася і все, а душа хоче танцювати. І вона проривається. У постановці «Закохані живуть набагато довше» зайняті актори Академічного театру російської драми імені Горького та Академічного молодіжного театру «Камерна сцена». Для митців антреприза стала певним експериментом, говорить автор ідеї спектаклю Олена Володіна. Це така перша спроба об'єднати людей, талантливих, творчих, в один якийсь проєкт і, в кінці кінців, положити початок тому, щоб, крім того, що ми граємо в театрі, положений репертуар, з руководством театру, положить начало тому, щоб вибирати ті п'єси, які подобаються нам, які б хотіли ми зіграти, але по тим чи іншим причинам вони не співпадають, предположимо, з репертуарною політикою наших театрів. Творча група обіцяє, вистава буде цікавою як дорослим, які вже знають, що таке біль, як важко його переживати, так і молоді, яка оцінить цвинтарну комедію. Прем'єра відбудеться на сцені театру опери та балету 30 вересня о 7 вечора, а потім плануються гастролі Україною. Марія Козлова, Олександр Височин, новини 9 каналу.